А він не боїться смерчів і стихії. На доказ – екстремальна подорож. Дніпропетровський мандрівник в одномісному човні подолає майже 2500 кілометрів по Дніпру до Чорного моря і назад. В експедиції хоче з'ясувати межу людських можливостей, коли довкола смертельна небезпека. Так починається очередне путешествие моєго папи. Аліса, донька мандрівника екстремала, стривожено спостерігає, як він бореться із зустрічним вітром та високими хвилями і довго не може пристати берега. Сергій, професійний мандрівник, за останні 30 років двічі побував на Північному полюсі, обійшов на лижах Антарктиду, пробрався через джунглі Амазонки і став спеціалістом з екстремального одиночного виживання. Рідні кажуть, вже звикли і відмовити від небезпечної подорожі навіть не намагаються. Дуже велика видержка виробити. Пыталась с годами, потому что папа занимается этим давно. І тому ми вже якби привикли, але, звісно, кожен раз це велике хвилювання. Цього разу чоловік пливе в каяці, одномісному човні з єдиним веслом та мінімумом спорядження проти морської стихії лише сила м'язів та духу. Якщо це океан, то шторм починається не внезапно. Він йде не постепенно, тобто, скажімо, циклон розростається, а тут получается такой локальный шторм. Волна в Черном море короткая, как в озерах. Вот, собственно, в этом опасность. Она разбивает суда, поднимает их очень высоко на гребень и так далее. Я, конечно, буду стараться в серьезный шторм уходить в береговую зону. Но если меня застанет, то придется, конечно, барахтаться в море. Чоловікові доведеться боротися не лише з зустрічним вітром, а й течією, яка може віднести аж до Болгарії. Проте Сергій не шукає легких шляхів і хоче вивчити, а потім передати іншим техніку виживання за екстремальних умов. Спинятиметься в кримських містах та читатиме лекції. Екстрім для мене – це не головне. Я хочу сказати, що я не йду ні за якими відчуваннями і так далі. Я, в першу чергу, учений, моя тема – це психологія виживання, прийняття рішення. Тобто, вот то, что я выкладываю в свои лекции, в свои книги и так далее. У меня по дороге встречи со студентами, со школьниками. Вот, главная моя задача – это помочь им принимать решения в очень сложной ситуации. За 100 днів чоловік планує подолати майже 2500 кілометрів. Ця експедиція є частиною підготовки до подорожі на Північний полюс, запланованої наступного року. Та головне, чоловік хоче довести, за жодних обставин не потрібно здаватися, бо людським можливостям немає меж. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ».